OMTV.ua про головне. Все это дается непросто, потому что бросает большие силы враг. Мы провалились с беспилотниками, начиная специальную военную операцию. Там миллиарды куда-то исчезли. Противник не останавливается и прет в направлении Курской АЭС. И вдруг оказалось, что наши стратеги, в общем-то, потеряли нюх. Когда же у нас появится в достаточном количестве беспилотников? Начнем с самого края. Мы провалились с беспилотниками, начиная специальную военную операцию. Это понятно. Не вдохновило наших стратегов даже то, что во время Азербайджано-армянской войны мы, разинув рот, смотрели, как азербайджанцы играючи, знаете, как в каком бы там мультике интернетовском, уничтожали армянскую боевую технику. Я потом подумал, а у нас это есть в достаточном количестве, а потом вот наступило время боевых действий, и вдруг оказалось, что наши стратегии по части беспилотных, ударных, разведывательных, легких, тяжелых, в общем-то, потеряли нюх. Видимо, не думали, что придется, в общем-то, идти в ногу с военно-техническим прогрессом. Курск, что тут? Противник не останавливается и прет в направлении Курской АЭС. Да, героически, говорит генерал Алаутдинов, защищаемся мы от напора вооруженных сил Украины. Сырски туда бросаются новые подкрепления, но стрелка, направление главного удара, она нацелена прямо вот туда, на Курчатов, где у нас находится Курская АЭС. Вот сказали, в Курской области у нас прорвались. Да, прорвались, я понимаю. Но я видел, что там один депутат кричал, что враг не пройдет, строит сооружение. В 2023 году, по-моему. У меня просто один вопрос. А наказали кого-нибудь, кто разворовал все? Прям не того, нет, кого сейчас назначили, только следствие, а реально. Сейчас только следствие начинается. Да, да. Там миллиарды куда-то исчезли, да. Уважаемый, то, что вы говорите, вы абсолютно правы. Не-не, вы правильно говорите, потому что мы с Тимошенко рассказывали. Миша, помнишь, в Брянской области делали засечную черту? Да, так да. Она, по-моему, называется. Да, и в Курской тоже. Там можно даже пощупать, да. А вот насчет вот Белгородской, там идет разбирательство. Михаил правильно говорит. Уголовное дело возбуждено. Теперь мы ждем с нетерпением, когда нам его результаты. Как ни странно, вот не генералы украли. Да, да, там дело идет к администрации. Спасибо за правильный вопрос, уважаемый. Спасибо вам, да. З нами Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію, раді бачити в нашому етері. Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Про Покровський напрямок, напевно, розпочнемо, бо британці доповідають, що сповільнилися там росіяни, бо зараз більшу увагу до Вугледара і до Курахового, власне, вони мають і, ймовірно, хочуть захопити Вугледар для того, щоб потім не могли досягати так легко до цієї залізничної колії. Відповідно, вони собі із півдня через Маріуполь, Волноваху зможуть постачати зброю вздовж цієї лінії фронту набагато легше і швидше. Та ще й зможуть вийти з півдня на Курахову, ти взявши Вугледар в кінці. Що ви на те? Ну, насправді, ситуація по цим напрямкам залишається такою складною, тому що, можна кажучи, якщо ми говоримо там про сповільнення просування противника до Покровська, то це дійсно так, якщо ми беремо лише напрямок на Покровськ. Але зараз, коли ми говоримо про Покровський напрямок як такий в більш ширшому розумінні, то знаємо, що ворог дійсно зараз з більшими темпами намагається просуватися якраз на південь, коли ми говоримо про створення передумов там для оточення Селідового, як важливого такого ділянки фронту, також спроби там
просуватися від Грицинівки і таке далі. Тобто ці напрямки залишаються такими багатоваріантними для противника, де він намагається використовувати свою там перевагу в живій силі техніці. Так само, коли ми говоримо, до речі, згадуємо про Покров, то і далі ворог намагається рухатися по залізниці, хоча це йому не сильно там і вдається. Інші напрямки, зокрема Вугледарський, Курахівський, дійсно, вони зараз за інтенсивністю бойових зіткнень переважають все, що відбувається на Покровській ділянці. Дійсно, ми знаємо, що зараз ворог намагається створити передумови для витіскання наших бригад, яка зараз знаходиться в Вугледарі, за рахунок дій з заходу і зі сходу. Також ми знаємо про значну кількість танкових, бронетанкових атак, яка відбувається на Курахівському напрямку, там, де наша 33-та бригада, 46-та. Відбувають ці танкові атаки противника. І це зараз якраз загалом характеризує цю ділянку фронту, де ворог намагається максимально просунутися, закріпитися на будь-яких ділянках, не рахуючись зі своїми втратами. До речі, от за останні там 10 діб з 10 по 20 вересня Осінтер і Андрій Перпетіо там підрахував загальні втрати російської і української техніки на всіх ділянках фронту, та співвідношення становить там 600 до 300. Тобто фактично співвідношення є на нашу користь, хоча розуміємо, що і наші війська несуть втрати, але питання в тому, щоб зараз були можливості поповнення нашого потенціалу за рахунок взаємодії з нашими партнерами. До речі, якщо про нову тактика стара, от нові залізяки почали з'являтися де-не-де на фронті. Ну, давайте розпочнемо від того, що підсвічено їхніми і пабліками, що армія російського окупанта отримала нову ракету ХБПЛА. Що це за Х? Що за Х і чим воно унікальне? Ну, насправді, це давня розробка Російської Федерації. Вони її вели з 21-го року. Це, власне, спроба пристосувати протитанкову ракету там «Корнет» до їхніх безпілотних літальних апаратів, типу «Оріону» і інших. І це дає там противнику за рахунок такої комбінації здійснювати можливість пуску цієї ракети десь на дальність до 8 кілометрів з висоти десь у 4 тисячі метрів. Оці безпілотники «Оріон» зараз ворог там на деяких ділянках фронту використовує. Зокрема, ми можемо говорити про використання цих безпілотників в Курській області, де, до речі, 31 вересня, серпня, було якраз повідомлення від командування повітряних сил, що такий безпілотник «Оріон» був збитий в Курській області. Думаю, що це якраз їх можна, якщо на низькій висоті, то вони збиваються і ПЗРК, але головним за рахунок наших комплексів «Бук». Так що в будь-якому разі ми розуміємо, що ворог намагається створювати певні зразки озброєння, так само зробивши ставку на безпілотні платформи, але такі комплекси «Оріон», так само, як і наші комплекси «Байрактар», які так само мають кероване озброєння, вони, тактика їхнього використання залежить від того, наскільки насиченою є протиповітряна оборона протиборної сторони і як в таких умовах безпечно використовувати ці системи. Далі – обучення на базі вооружених сил Румунії, де українські хлопці будуть тренуватися ще півгода уже на настоящих двохмісних F-16 з інструкторами з Бельгії, Данії і Голландії. Ва Міноборони України Умєров заявив, що він, оказывается, веде консультації і со Швеції, і з Германії по поводу європейських істребителів Gripen і Eurofighter. Вашингтон об'явить о новому пакеті допомоги Україні на 375 мільйонів доларів.